part of our training in English, okay? Let me to introduce our coach in our training. It's one of the founders of the investigation agency, Четвертая Влада. It's Vladimir Torbich. Vladimir Torbich and I is alumni of the American program. Its program is local government, decentralization and economic growth. And now we have last training of our course. Vladimir speak in English too, no? Сейчас. Welcome to the Rivne. И наш сегодняшний тренер это останний с... Запас слов кончится английских. С числа тих, якими мали провести в рамках нашого проекту розвиток громадської журналістики в малих сусідніх громадах, але нас ще буде чекати підсумковий круглий стіл в самому кінці червня місяця, коли ми зберемося ще раз разом. Там вже буде процес вручення сертифікатів. Ті, хто прийшов, значить, більшу частину наших тренінгів в ідеалі, всі три з них. Тут є таких декілька ксакалів, які це змогли зробити. Сьогодні у нас тематика вузька, тому і коло наше вузьке. У нас додалися і нові учасники, тому що принцип, який ми закладали перший раз, він був витриманий всі три тренінга. Хочеш, можеш, робиш, йдеш на медалі. Якщо тільки хочеш, значить тобі є в саді хачунчик. Тому сьогодні зібралися найдостойніші, які почують дуже важливі і непрості речі, вони доволі складні, але дуже цікаві, тому що не всі це вміють робити. І ті, хто озброїться сьогодні цими інструментаріями розслідування журналістики, зможуть робити більше, ніж інші. З вітаннями до вас. І вчора повернувся я з Варшави. Теж процес навчання, він триває безкінечно. Ви зараз освоїте один інструмент, я освоював інші інструменти. Привіт на сторінках до сайту вислав від газети «Виборчої», газети «Річ Посполіта». Там ньюзруми по 100 чоловік, там трьохповерхові приміщення, люди теж вміють робити журналістику. У нас інша журналістика, у нас журналістика від народу, у нас журналістика від того, що побачив, зміг зробити, написати і допомогти іншим. Детальніше про це сьогодні розповідь наш тренер. Тренер наш сьогодні один з лідерів розслідування журналістики в Україні, людина, яка заснувала розслідувальну агенцію, агенцію журналістських розслідувань «Четверта влада», випускник американської програми. Тому агент з заходу. В російській транскрипції так і є. Насправді ми вдячні тим, хто нас підтримує. Це завдяки дружнім намірам американського уряду програми USAID, яка реалізується в Україні організацією «Інтерв'юз» по програмі у медіа. Ви це знаєте і бачите неодноразово. Сподіваюся, що і цього разу, як і всі минулі рази, ви озброїлися гарними розвитковими матеріалами. Ми кожен раз їм намагаємося робити різними, щоб вони, якщо ви зберете їх з усіх трьох тренінгів, то у вас вже буде і чемоданчик, і в чемоданчик папочка, роздатковий матеріал, і диски, і наші, сподіваємось, креативні магнітики, які у вас залишаться на пам'ять, якщо вже не залишиться нічого іншого. Магнітики залишаться. Досвід підказує багато речей, які, ну, дійсно залишають.